На Бахмутському напрямку українські воїни знищують російських окупантів за допомогою їхнього ж ленд-лізу. В руках наших захисників опинилася ціла колекція трофейної російської техніки, серед яких знаменитий танк Т-90. Росія продовжує спонсорувати українські збройні сили своєю технікою. Відомо, що окупанти кидали танки та БМП під час відступу з Київщини, Сумщини та Харківщини. А саме на цій позиції наші бійці мають арсенал панцерників Т-90 та Т-72. Гордість російського війська Т-90 оснащений системою «Штора», якою так пишаються окупанти, правно мобілізує колишніх власників. Це танк Т-90, знаменитий танк Росії, який вони там хотіли Київ за 3 дні штурмануть, там брати всю Україну. Тепер виходить так, що він у нас. Ми забрали його. Скажем так, ленд-ліз такий собі. І ним і їхніми ж снарядами ми даємо їм по шапці. Переречені програти це 100%, тому що я ж кажу, кожен вистріл цього танка це 40 мінус чоловік в день, там, чи з одного, з однієї пушки, скажімо так. Ну, неважно. Ну, а нас, українців, ну, вони за сутки, допустимо, ні одного не вбили. Да? Ну, тобто тут все дуже просто. У нас командування хороше, командир роти в нас отлічний, ну, він ведення війни, систему, він знає, координує, і ми просто їх. Ми б'ємо точністю, а вони просто так. Зі зміною погоди загострилася ситуація на фронті. Багнюка замерзла, що суттєво впливає на оперативну обстановку. Нині обстріли не вщухають ні на хвилину. Ворожа артилерія працює вдень та вночі, ставлячи на кількість, а не на влучність. Українські ж воїни не витрачають боєприпасів задарма, адже точність для них у пріоритеті. Зараз, от як ви чуєте, є ці вибухи, постріли. Тиждень назад ще навіть, ну, коли не було морозу, коли це було багно, то такого не було. Було затишшя десь неділі 2-3. Практично ніхто не стріляв навіть. Ну, тому що, ну, просунутись було по цьому нереально. А зараз, да, активувалися всі бойові дії і, ну, ми продовжуємо давити ворога. І так і буде далі. Хлопці кажуть, що сподіваються на продовження російського ленд-лізу, адже машини окупанти кинули справними і з повними боєкомплектами. Вони змогли дістати бензину. Москалю все одно не пережить цю зиму, тому що він получить по самій гвинці. Це по-любому. Навіть їхніми машинами, щоб вони там не, сюди не посилали в нашу Україну, то ми її заберемо, обслужимо. Обробимо і ним же ж дамо здачу. Бійці впевнені, що взимку чужинцям на нашій землі буде не солодко, адже вони застрягли в тактиці ведення війни часів Другої світової. Бездарне застосування зброї Кремлем та використання солдатів як гарматного м'яса примножує невдачі ворога та наближає нас до омріяного дня перемоги.